Вітаю всіх прихильників спорту. В ефірі каналу «Відкритий», програма «Відкрита про спорт». І сьогодні у нас у гостях юна надія української легкої атлетики. Переможниця юнацьких олімпійських ігор у Буенос-Айресі, чемпіонка Європи, чемпіонка України серед юнаків, дніпровська красуня Ярослава Мамучих, яка змагається у стрибках у висоту. Вітаю, Ярослава. Вітаю. Дуже цікаво, як ви починали свій шлях у спорті? Чесно кажучи, у дитинстві я була дуже активною дитиною, і в мене сестра займалася спортом, і, напевно, коли їй набридло, що я бігаю по квартирі, все, і заважаю їй робити ті ж уроки, вона вирішила, підемо зі мною на легку атлетику, там спробуєш, подобається, не подобається, вже інша справа. Мені сподобалося, але не одразу, тому що спочатку я могла не прийти на тренувку, таке собі прогулювала, скажімо так. Але потім мені дуже сподобалося, я почала займатися більш якось направлено легкою атлетикою і робила все. Стрибки у довжину, метання, стрибки у висоту були, але вони мені спочатку не подобалися так сильно, як зараз. А зараз сестра, до речі, вона продовжує займатися чи ні? І як вона вам допомагає у спорті? Ні, зараз сестра вже не займається легкою атлетикою, але вона ходить до залу, щоб підтримати свою форму, скажімо так. Вона мене дуже підтримує, тому що вона ще у нас за професію психолог, і тому іноді вона мені дуже допомагає. Довго боролися з першою висотою? От коли ви навчилися, скажімо так, долати планку, долати свою першу висоту? Я пам'ятаю, в мене були... Якось я стрибала 1,20 м, спочатку була дитиною, і якось я вже дійшла до 1,50 м, я стрибнула все, і в мене, напевно, рік я не могла стрибнути 155 м. І в мене таке, щось це таке, треба стрибати. І коли я вже перестрибнула, я все вже, та я можу стрибати і вище. А до речі, у вас спочатку був вибір між мистецтвом і спортом. Так, ви я. Зараз... У вільний час малюєте чи ні? Так, зараз у вільний час я намагаюся малювати, але це вже не картини на форматі А3, а більш у скетчбуках такі, ручкою або олівцем. Тобто не бросаєте, продовжуєте? Ні, продовжую. Подобається вам? Так, це дуже заспокоює. Класичне запитання – ставлення батьків до спорту. Підтримували чи радили більше уваги приділяти навчанню? Чесно кажучи, мене батьки підтримували, що в мене спорт, і вже коли я ще більше професійніше почала займатися, наприклад, за рік до чемпіонату світу, коли ми вже готувалися з тренером, то вони вже сказали, у тебе спорт, а навчання то вже, звісно, спробуєш, вчи, там, все здавай, але в тебе спорт. А які успіхи у навчанні? До речі, ви навчаєтесь у Дніпровському вищому училищі фізичної культури і спорту. Як вам... Цей заклад, подобається там навчатися? Чесно кажучи, мені там дуже подобається навчатися, тому що там, по-перше, в мене дуже гарний клас, і там вчителі відносяться з більш повагою до тебе, і йдуть майже на деякі якось уступки, допомагають тобі, якщо ти от поїхала на збір, і ти приїжджаєш, ти вчила, але дещо не знаєш, ти можеш підійти, вони тебе все розкажуть і все. ДВФК – справжня кузня спортивних талантів. Так. Перші досягнення ваші, перші успіхи, ви от зараз розказали, 1,50 м. От можна вважати це першим успіхом вашим? Я думаю, так, тому що це була якось перша сходинка до спорту, до стрибків у висоту, тому що потім я вже покращувала свій результат. Дякую моєму тренеру Тетяні Володимирівні Степанові, тому що без неї, напевно, я б не стрибала так високо. А коли ви зрозуміли, що це сенс легка атлетика, стрибки у висоту, сенс вашого життя, ймовірно, після першого великого успіху, юнацькі олімпійські ігри в Буенос-Айресі, а може раніше? Насправді я ще це зрозуміла у 2015-му, коли вже почала тренуватися іменно висотою, займатися їй, і в мене пішли успіхи вгору, скажімо так, результат. Я поїхала на Україну, і я там була другою спочатку, але вже наступного року я була першою, виконала майстра спорту України. Так, і ми вже готувалися на чемпіонат світу,
перед чемпіонатом світу я стрибнула 190 на Україні і вже поїхала на чемпіонат світу фавориткою. Звісно, це було складно, тому що завжди фавориткою їхати, коли на тебе ставлять, що ти можеш виграти, в тебе такий результат, а ти такий, ну, з ким не буває, може і не вийде. Таке було. Але потім зібралася і стрибнула 192. Жовтень 2018 року, треті літні юнацькі Олімпійські ігри. Ваш результат – висота 1 метр 95 сантиметрів. Чи сподівалися ви на такий результат? Дуже високий результат, насправді. Так, я хотіла покращити свій результат з 194, але ці змагання були нові для мене, тому що ми змагалися у два дні. Нам треба було уперше стрибати у всю силу, скажімо так, тому що там зараховувалося, скільки ти стрибнув, і у другий день. Тому у перший день, скажімо так, я спробувала 195, але в мене не вийшло її взяти. Я вже така, ну нічого, спроби були гарні таке, я візьму на другий день. І так і вийшло, я настроювалася, тренер мені теж настроювала, що ти зможеш, і я ось і пригнула. Роль тренера для спортсмена, якими словами могли б охарактеризувати свого тренера, свого наставника? А насправді, тренер – це головна частина, напевно, роботи спортсмена у професійному спорті, тому що тренер тебе завжди підтримує, і насправді тренер – це моя друга мама, тому що ми з нею і на збори, і на змагання. Скажімо так, я з нею бачусь зараз частіше, ніж зі своєю, і це моя якось опора. Ну, багато хто знає, назвіть, будь ласка, ім'я свого тренера. Тетяна Володимирівна Степанова – мій тренер. Так, ми займаємося у Дніпрі, але часто їздимо на збори колись, ну, то по Україні, то за кордон. Банальне запитання, от таке от, що для вас краще, тренуватися або змагатися, брати участь у змаганнях безпосередньо? Чесно кажучи, тут не можна сказати, що краще, тому що тренувальний процес – це якраз і є підготовка до змагань. Якщо ти не зробиш тренувальний процес, то змагання в тебе не вийдуть. Зрозуміло. Тому це якось і те важливо. А як налаштовуєте себе на змагання? Хвилюєтеся чи ні? Є мандраж. У багатьох спортсменів перед стартом саме є мандраж. Як у вас? Чесно кажучи, я думаю, що трішечки хвилюватися можна, тому що це ж все-таки адреналін. Але щоб так ось, а, все, боюся, ні, то так не треба робити, тому що ти зразу себе переналаштовуєш і все, в тебе вже, ти систему переналаштувала і все, ти вже не можеш стрибати, у тебе вже думки про інше. Треба все завжди настроюватися так, що от у мене змагання, все, я можу, я відтренувалася, все. Ну, ймовірно, змагання захоплюють, так? Так. Трибуни глядачів, так, я суперники, у Кенії, всі коли дивляться. В перший раз поїхала, там 48 тисяч стадіон, і вони ще так кричали, коли їх кінець, там біг 1500 метрів. Я стою, настроювалась на висоту, і тут пробігаю, і всі так ва-а-а, і я така, так, круто. Все треба відгородитися, настроюватися і стрибати. А от для юних спортсменів могли би розкрити декілька секретів стрибків у висоту? От якщо можна, розкажіть трохи про техніку самого стрибку. Вона змінювалася протягом багатьох років, я знаю. Так. Зараз техніка у стрибків у висоту – це Фосбері флоп. Але у дитинстві, в принципі, можна стрибати і ножницями. Це коли одною ногою толкаєшся, мах і перестрибаєш. Але Фосбері флоп зараз завжди пригають, їм з цим удобно з ним пригати. І це, ну, танці просто. Біжиш, тобі головне дугу зробити, щоб попасти в себе. І все. Ну, там треба відштовхуватися, який ногою, да? Яка це, біля планки або... Це треба спробувати, є і ліва, і права важе, і це кому як зручно. У кого ліва, я біжу з правої сторони, а у кого права, вони біжуть з лівої. Кому як удобно. Підбороддя, кажуть, треба прижимати до себе. Це коли перелітаєш планочку, це чуть-чуть підбороддя, щоб ніжки під себе і забрати. І ближчу руку до планки треба піднімати? Ну це як у кого як. Добре, а наскільки стрибки у висоту травмонебезпечний вид спорту? Що потрібно робити для уникнення травм? Насамперед, треба завжди слідкувати за стопами,
за колінами, тому що коли ти вбігаєш в дугу, то можна неправильно поставити стопу, і тоді колена можна вибити насправді. І я ще вважаю, що весь спорт, якось скажемо, в деяких моментах небезпечний, тому що у всіх видах спорту можна щось зробити і зразу травмуватися. Але я вважаю, що це, ну, якось не проблема, це треба переступити емоціонально, тому що коли в тебе травма, наприклад, ти рік не займаєшся, тобі треба якось освоїтись і потім вже знову прийти у форму і знову займатися і показувати результати. Кожен спортсмен має мрію позмагатися на Олімпійських іграх. Так. Ви вже в одних брали участь, але це юнацькі Олімпійські ігри. 2020 рік попереду, Токіо, Олімпійські так. ігри. Чи бажаєте там виступити? Чесно кажучи, дуже хочу там виступити. Тому що все ж таки юнацькі Олімпійські ігри були як підготовка до дорослих. І я думаю, на дорослих насправді дуже-дуже весело, як на цих дуже хочеться, а там подивимося. А складний відбір чи ні, щоб туди попасти? Так, у нас зараз дуже в Україні така конкуренція, тому що у нас всі дівчата дуже добре пригають, у них теж результати за 190, і це дуже гарно. Насправді, це дуже круто, коли в Україні стільки спортсменок, котрі можуть змагатися і у котрих є такі результати. Трошки зараз залишимо спорт, зараз вам 17. Так. А ким би хотіли стати у майбутньому через кілька років попереду? Трохи пожартую, можливо, політиком, можливо, навіть президентом? Ні, чесно кажучи, я хочу свою майбутню кар'єру зв'язати теж зі спортом. Я хочу бути тренером. Хочу займатися з дітками і вчити їх. Теж добра справа, дуже так. добра. З маленькими чи з тими, хто вже показує, ну, певні результати? З маленькими. Результати? Спочатку з маленькими, а так їх з крок за кроком, і вони стануть вже дорослими. Тобто навчати їм першим крокам у спорті, так? Так. У грудні Федерація легкої атлетики України назвала вас кращою спортсменкою місяця після змагань у приміщенні у Мінську, де ви стрибнули через планку, встановлену на висоті 1 метр 96 сантиметрів. Так. Приємно, коли визнають? Дуже приємно, коли ти листаєш Фейсбук і бачиш це. Мені дуже приємно, що мене знають, мене поважають у спорті. Це дуже круто. Кожного разу, от виходячи у сектор для стрибків, намагаєтесь покращити свій результат? От складно кожного разу переборювати себе? Звісно, кожного разу хочеться покращити результат, але ти ніколи не знаєш, як піде. Ти можеш стрибнути, а може щось піде не так, там по розбігу не так побіжиш і все, і результат може бути нижче. Але на це не треба звертати уваги, треба працювати, працювати і ще раз працювати. Останнє, до речі, ваше досягнення – висота 1 метр 99 сантиметрів на змаганнях у Чехії, яку вам вдалося підкорити так. наприкінці січня 2019 року. Це новий юніорський рекорд Європи так. у категорії U20, також повторення світового рекорду. Так. І це вже зовсім близько, всього лише 10 сантиметрів до світового рекорду, 2 метри 9 сантиметрів, який так. встановила болгарська легкоатлетка Стефка Костадінова. Да. До речі, вона президент Болгарського національного олімпійського так. комітету. Ще в далекому 1987 році. Рекорд так. тримається більше 30 років. Ймовірно, не так легко побити цей рекорд, оскільки він так довго вже тримається. Так, але я вважаю, що зараз такі результати майже у всіх 190. У нас Юля Левченка, яка у неї 201 особистий рекорд. Катя Табашник, в неї теж 199. І от 198, 197 у дівчат. Я вважаю, що якщо тренуватися, то в майбутньому може наша українка поб'є цей рекорд, тому що у нас дуже гарні результати. До речі, Стевці Костадіновій було, коли вона встановила цей рекорд, 22 роки. Так, вам зараз молода 17, була. Тобто у вас є ще такий... У мене є ще шанси, так. Запас певний такий. Так. А от ваші партнери по команді, ну, наскільки ви друг друга підтримуєте на змаганнях, на тренуваннях? Між вами ж є і конкуренція, так? І так. кожен намагається показати так, результат. Ну, насправді конкуренція залишається тільки в секторі. От в секторі кожен сам за себе, скажімо так. Всі налаштовуються, на результат сидять. Але за секторами всі спілкуємося, всі підтримуємо один одного. І це дуже круто, що в нас нема такого, а вона в конкурентному секторі, я з нею не буду спілкуватися. У нас всі дружні, і це дуже круто, тому що дружна команда – це завжди підтримка, це завжди круто, коли в тебе багато друзів.
Розкажіть, ви починали тренуватися у якій школі, де, на якій базі змагалися? І зараз де проходять ваше тренування? Починала я у Здешор номер 3 на лівому березі. Там зараз зробили манеж. Ми зараз там зимою там тренуємося. А так в нас построїли стадіон новий на трудові резерви. І олімпійські так, вже. Так, да, олімпійські. І ми там займаємося влітку там. Так, ну і про розкажіть, будь ласка, найближчі плани, плани на 2019 рік. Дуже складний відбір. Як будете готуватися, в яких стартах плануєте брати участь? Чесно кажучи, поки до березня в мене нічого немає, навіть до квітня, напевно. Тому що, а там в мене вже є чемпіонат України, і влітку. В мене буде чемпіонат Європи серед юніорів, моя категорія, і ми будемо туди відбиратися. Є змагання на відкритому повітрі, є змагання у приміщенні. Так, от вам подобається більше, де виступати? Чесно кажучи, це такий вопрос. У приміщенні, ну якось скажемо, нема повітря, наприклад, ну такого, щоб нема вітра, який тобі може заважати. Але на вулиці, в принципі, мені дуже подобається на вулиці тренуватися і змагатися, тому що це завжди свіже повітря, це завжди ти собі лежиш, відпочиваєш, доки ну, твоя спроба не прийшла. Але це завжди може і дощ бути, і вітер, який тобі заважає. І це треба просто відкинути, стати, забути, що дощ іде або вітер в лице сильний, треба побіжати і стрибнути. Ви бували вже в багатьох країнах, от яка країна вам сподобалася більш за все? Чесно кажучи, не можна так окремо виділити, але ось нещодавно я була у Парижі. Мені дуже там сподобалося, у нас був один день, і ми так з Катю, до речі, Табашник, походили, подивилися, дуже сподобалося. До речі, не потрапили в вуличні передряги, там же ж забастували. Слава Богу, не потрапили. Слава Богу. А як ви любите відпочивати? Що ви робите? Треба ж якось відволікатись від легкої атлетики. От що ви робите? Я люблю проводити час зі своєю родиною, з батьками, з сестрою, з подругами, коли є можливість, коли от в мене нема зборів. Я дуже хапаю за цю пропозицію. Тому що дуже складно, коли ти від'їжджаєш на місяць, на три, і ти приїжджаєш додому тільки на два дні, тоді ти нічого не встигаєш. А коли в тебе є час, ти можеш і почитати книжки спокійно, полежати вдома на своїй кроватці, і погратися з кішкою, і погуляти з друзями, сходити в кіно, в кафе, порозмовляти. Ось так я і До речі, у вас є улюблена страва, що ви більше любите? Чесно кажучи, люблю страву паста карбонара. Ми її із сестрою вдома готуємо. У нас вона смачніша, ніж кафе. Тобто ви любите самі готувати, так? Так, люблю. Ярослава, наша програма вже добігає свого кінця. Бажаємо вам успіхів. Дякую. Вам особисто, вашому тренеру. Усі прихильники сподіваються і ждуть на нові рекорди. Ну і також бажаємо, що дуже важливо знайти себе і після завершення спортивної кар'єри, щоб вас і травми обмінали, проходили стороною. Дякую, що до нас завітали. Дякую. Бажаємо успіхів у найближчих стартах, у цьому році, у наступному. І на завершення програми у нас традиційне побажання всім, хто нас дивиться. Займайтеся спортом і будьте здорові. До побачення. Так, до побачення.